Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі коротко про головні теми випуску. Родини військовослужбовців 10-ї морської авіаційної бригади отримали житло у відремонтованому гуртожитку. В Миколаєві прокладуть новий каналізаційний колектор. Сьогодні в Миколаєві 44 родини отримали житло у відремонтованому гуртожитку на вулиці Чайковського. Це військовослужбовці 10-ї морської авіаційної бригади, що до 2014 року дислокувались в Автономній Республіці Крим. Перед гуртожитком вишикували 44 військовослужбовці. Поряд їхні дружини, діти, батьки. Вручає ордери контр-адмірал військово-морських сил Олексій Неїжпапа. Чотири сім'ї або жінок або чоловіків сьогодні отримують ордери. Вже найближчим часом за 10-ї морської авіаційної бригади ми отримуємо гуртожитки для нашої контрактної служби. Це майже 250 військовослужбовців. Я думаю, це буде наступного місяця. Да? І вже 250 контрактників 10-ї бригади теж саме отримують місця в гуртожитку. Армія рухається вперед, армія йде по стандартам НАТО, тому що соціальний захист військовослужбовців – це пріоритет. До нового помешкання на другому поверсі підіймається Олександр Панчук. В двокімнатну квартиру заходять з дружиною та донькою. Чоловіку 38 років. Служив в Очакові, де познайомився з жінкою, потім в Криму. У 2003 році став на чергу на отримання постійного житла, але не дочекались. Після анексії Криму сім'я повернулась на Миколаївщину. Ну і також продовжуючи стояти у черзі, ось построїли вже цей дім, ну і якби підійшла черга, мені запропонували, звісно, я не відмовився. Ну, враження дуже гарні, звісно. В черзі на отримання постійного житла вони з родиною лишаються і надалі, адже це помешкання тимчасове, на час служби Олександра військовій частині. Дружина Тетяна каже, невдовзі переїжджатимуть з орендованої квартири. Квартира велика, гарна, будемо купувати меблі і обживати житло, працювати, навчатися. Школа в нас тут недалеко знаходиться, тому ми дуже щасливі. Будинок на вулиці Чайковського, 40/1, почали оновлювати в кінці 2018-го, говорить генеральний підрядник Василь Курило. Вартість робіт не називає. Каже, утеплили стіни, дах, встановили нові вікна, передбачена протипожежна система. З цих кімнат, які були... Кімнати, які були одинальні з загальними санвузлами, ми переробили на квартири. Квартири тут одно- та двокімнатні, є квартири-студії. Все обладнано, і сантехніка, і електрика, все готове. Є опалення, люди можуть спокійно вселятись та жити. У нас було своєчасне фінансування. З боку нашого керівництва питань немає. Вони молодці, і ми також. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Інспектори управління Держпраці в Миколаївській області з 10 до 21 лютого перевірятимуть роботодавців області з метою детінізації ринку праці. Сьогодні перевірили працівників ринку «Колос» та канцелярського магазину на проспекті Центральному. Ринок «Колос». Тут магазин, де продають насіння та добрива для садово-городніх робіт. Інспектори Держпраці заходять усередину. За прилавком одна працівниця – Надія Шух. Жінка працює продавчиною 14 років. Каже, працевлаштована офіційно. Роботодавець оплачує лікарняни та відпустку. Добавка до пенсії. От. І взагалі це більш надійно. Я так вважаю, я не знаю, як другі. Це то, що, як кажуть, і свій пенсіонний фонд поповняю, і так же і для себе краще. В мої обов'язки входить давати консультацію, ну, продавати семена, ліки для дерев, кущів. Інспектори перевіряють документи, які надала продавчиня. Чи справді жінка працює офіційно, перевірятимуть протягом 10 днів. Для цього зв'яжуться з роботодавцем. В даний час ми повідомили працівника про те, що дійсно це офіційне відвідування ФОПа. Вона є найманий працівник.
вона працевлаштована, але на нещасний документів в магазині немає. Це не передбачено законом. Зараз ми телефонуємо ФОПу, скажемо, який наперед документів потрібен, він нам його привезе, і ми будемо проводити інспекційне відвідування. На даний час ми отримуємо пояснення від продавця, з якого часу вона працює, де саме вона працює, яку роботу вона виконує, і що входить її посадові обов'язки, якого вона отримує заробітну плату. Чи є вона в розмірі мінімальної заробітної плати, чи є нижчою за мінімальну заробітну плату, встановлено в даний момент законодавством України. Наступна точка – магазин канцелярських товарів на проспекті Центральному. За прилавком сама власниця крамниці Ірина Луковська. Жінка має двох підлеглих. Отримують заробітну плату у розмірі 4800 гривень. Жінка сплачує податок за найманих працівників. Хочу сказати, що стаття зарплатна дуже велика. Дуже велика, неважно, чи є в мене, скажімо так, покупці, чи нема в мене покупців в магазині. Є одне для ФОПа другої групи, я ФОП другої групи, є одна єдина цифра, яку я мушу заплатити. У мене буде два покупця в магазині. Там протягом місяця, якщо маленька проходимість людей, є оця стаття, я мушу заплатити єдиний податок, я мушу заплатити за працівників страховий, ЄСВ, і військовий збір, все як має бути. Інспекторка Олена Пшенична перевіряє документи магазину щодо працівників. Говорить, усе в порядку. Всі документи, які були потрібні до інспекційного відвідування, були надані. Це наказ про прийняття на роботу трудовий договір між працівником та фізичною особою, яка використовує найману працю, та повідомленням до органу ДФС про прийняття працівника на роботу. Всі документи належним чином оформлені. Повідомлення про прийняття працівника на роботу подається до початку роботи вказаних працівників. В Миколаївській області 920 суб'єктів, в яких, ймовірно, відсутнє оформлення трудових відносин. Саме щодо цих суб'єктів здійснюються інспекційні відвідування, говорить Яна Скуратовська, заступниця начальника управління Держпраці. До правопорушників буде складено протокол про притягнення до відповідальності, яке буде передано до суду, і судом буде застосовано штрафну санкцію, та буде вирішуватись питання про притягнення до відповідальності за порушення законодавства про працю. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаєві прокладуть новий каналізаційний поліпропіленовий колектор на вулицях Шкалова та Малій Морській. Роботи вже розпочались між вулицями Інженерної та Громадянською. Загальна довжина нового колектора – понад 1 кілометр. Його вкладають поверх старої бетонної каналізації. Секції нових труб виглядають так. Ну, можете побачити, це поліпропіленова труба. От одна із найбільш якісних труб, які використовуються для каналізації безнапірної. Можете побачити, що це внутрішній слой, він відрізняється від зовнішнього несучого. Така труба без проблем може пропрацювати 50-60 років. Це вже підтверджений термін експлуатації. Вона не боїться так, як залізобетонна газової корозії. Ну, взагалі тут не може бути ніякої корозії. Підготовку до початку земляних робіт розпочали у січні поточного року. Копають з ділянки на розі Чкалова та Громадянської. По Чкалова його вкладуть до Малої Морської і цією вулицею до Великої Морської. Справа в тому, що в тарифі на воду обов'язково є складова, яка називається інвестиційна складова. Тобто ці гроші повинні витрачатися на оновлення мереж, на будівництво нових мереж, а також на розвиток тих мереж, які існують. Справа в тому, що в нас ця складова вона дуже маленька. І якщо ми будемо проводити такі мінімальні заміни колекторів чи мереж водопостачання, цього нам не вистачить, бо старіння і насправді та робота, яка повинна була проводитися 30 років, вплинула на наші мережі таким чином, що вони надаварійні. Зазвичай в цьому районі трапляються витоки каналізації. Під час дощів прилеглі вулиці підтоплюються. Новий колектор з більшою пропускною спроможністю має ці проблеми ліквідувати, говорить Борис Дуденко, директор комунального підприємства. Ремонт відбувається коштами Європейського інвестиційного банку, це кредитні кошти. Його орієнтовна вартість 1 мільйон 600 тисяч євро.
Згідно контракту до січня 2021 року. Але той досвід, який ми набули по вулиці Макарова, коли ми в минулому році прокладували 2 кілометри колектору, дає нам право казати про те, що ми будемо намагатись закінчити у 2020 році прокладку цього колектора. Зараз ділянка вулиці Чкалова від Громадянської до Інженерної закрита для автомобільного руху. Роботи виконуватимуть поетапно. Про перекриття вулиць на підприємстві «Миколаївводоканал» обіцяють інформувати городян заздалегідь. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. З 16 травня в трьох областях України – Миколаївській, Херсонській та Одеській – стартує міжнародний фестиваль повітряних зміїв «South Wind». Перші два дні фестивалю відбуватимуться в селі Радісний сад, що на Миколаївщині. Про це розповіла організаторка Тетяна Безмощук. «South Wind» – самостійний фестиваль і не має відношення до щорічного фестивалю у селі Трихати. Над концепцією працювали майже 3 роки. Партнером фестивалю є арт-платформа «Дивина». Вони відповідають за оформлення локацій. Організатори показують, як вони виглядатимуть. Ми масштабуємо його на весь південь України. Захід, міжнародний фестиваль повітряних зміїв «South Wind» пройде у 3 локаціях півдня України – Миколаївської, Херсонської і Одеських областях. Це 3 локації і 3 абсолютні нові теми. Кожний фестиваль буде не подібний один на інший. Це буде своя тема, своя програма, своя атракція, свої декорації. Тобто все буде обіграно згідно тої концепції, яка буде на даній локації. Триватиме фестиваль 2 дні у кожній області. Розпочнеться він на Миколаївщині 16-17 травня у селі Радсад. Тут тематика «Герої мультфільмів». 23-24 травня фестиваль відбудеться на Херсонщині, у селі Широка Балка, де покажуть кайти у вигляді 3D-фігур, птахів та тварин. А морські істоти представлять 30-31 травня у селі Чорноморське, що на Одещині. Бюджет заходу за 1 локацію – близько 3 мільйонів гривень. У фестивалі братимуть участі українські та зарубіжні кайтери. Гостей очікують з Англії, Туреччини, Болгарії, Франції, Китаю, Нідерландів, Німеччини, Італії тощо. В програмі концерти, розваги за участі обласних колективів, атракціони, майстер-класи. Працюватимуть фудкорти та ярмарок. Також запрошені спікери проведуть лекції на тему туризму. Представник Радсадівської селищної ради каже, на території села це перший масштабний фестиваль. Прийняти участь, прийняти цей фестиваль у себе на території і саме в Радсадівській ОТГ, то відмовити в даній пропозиції, я вважаю, як сільський голова, було просто неправильно. В першу чергу це реклама нашої об'єднаної територіальної громади. Вхід на територію фестивалю вільний. Місця для паркування, санітарні зони – все це забезпечують організатори. 19 лютого розпочнеться підготовка локацій у місцях проведення заходу. Марина Маліна, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні у Миколаєві на базі обласної комунальної комплексної дитячо-юнацької спортивної школи №1 відбулось відкриття чемпіонату України з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з вадами слуху. У змаганні беруть участь команди з 9 областей, загалом 62 учасники. Миколаївський спортсмен Віктор Антипенко – майстер спорту міжнародного класу. Є одним з учасників змагань. Говорить, бажає успішно виступити на чемпіонаті та отримати золоту медаль. Кожного дня в нас проходить тренування, і я намагаюся не пропускати, щоб бути в добрій формі. Я планую виступити успішно, щоб попасти в збірну України на чемпіонаті Європи і стати чемпіоном. 21-річний миколаївець Микита Латюк займається цим спортом 11 років. Розповідає, як готувався до чемпіонату. Я до цих змагань, чемпіонат України, я дуже годувався. І скинув, мені потрібно було скинути 8 кілограмів. І цей чемпіонат України я витримав і скинув 8 кілограмів, тому що мені треба перемогти і попасти в збірну України, щоб змагатися на чемпіонаті світу. Тому я приклав усі свої зусилля фізичні і
моральні для того, щоб отримати перемогу. А далі буде видно по змаганням далі, бо я завтра ще буду боротися. Сьогодні він приймає участь в греко-римській боротьбі, а завтра буде у Вільні приймати участь. Тому результати для мене важливі. Дмитро Антонов – тренер дефолімпійської збірної України з вільної та греко-римської боротьби. Каже, цей чемпіонат – один з етапів відбору спортсменів на участь у чемпіонаті світу, який відбудеться з 1 по 10 червня у Туреччині. Тренування між змаганнями завжди тривають за участі здорових борців. Ми завжди проводимо тренування серед здорових спортсменів. Це покращує майстерність. В жодному випадку, щоб у власному соку глухі тренувалися між собою. А потрібно зі здоровими спортсменами. І буде хороший результат. Просто так тренування не проводимо. Вони завжди беруть участь зі здоровими. Турніри, республіканські, чемпіонати області. Разом зі здоровими спортсменами. Змагання з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з вадами слуху в Миколаєві проводять 22-й рік поспіль. Миколаїв, Херсон, Одеса і Київ. Тернопіль, Кіровоград, Вінниця та Суми і Харків. Ці змагання для Миколаєва є традиційними, тому що ми маємо дуже хорошу школу боротьби. Я маю на увазі першого нашого борця, паніна Василь Васильовича, який пішов непереможеним з килима. Це людина-легенда. Так він у Глухих і називається. Це його ім'я в міжнародних змаганнях. За перший день змагань миколаївські спортсмени здобули 6 медалей. Золоту отримав Віктор Антипенко. Срібно здобули ще 5 миколаївців. Змагання триватимуть до 20 лютого. Роман Базик, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось!